Землячка змелена на машину. Творог. Пів-кілограма теж змелений на машину. Одне яйко. Соль. Землячанка. 1, 2, 3, 4. І мука пшенна 2 склянки. Замішуємо тістко. То можна робити і на тому коврику, а можна робити то в мисці. Мені в мисці, і зараз я його переложу тут, до свого коврика. Тоді можемо вимішати добре наше тісто. І будемо робити пироги лениві. В наступному відео покажу, як буду їх робити, готувати і з чим подавати. Обсервуй, побачиш далі.